СБУ продовжує системно протидіяти розвідувально-підринній діяльності російських окупантів. Зокрема, вже ліквідовано більше 20 диверсійно-розвідувальних груп, а понад 350 їх учасників затримано. Також масово проводиться викриття агентів ворожих спецслужб. А в ході багатоетапних спецоперацій нейтралізовано спроби ворожої воєнної розвідки переправити до України бойовиків з близького сходу. Серед іншого, викрито особу, яка займалась підбором та вербуванням найманців для армії загарбників. З початку нового воєнного вторгнення РФ в Україну СБУ має ще декілька вагомих результатів. Зокрема, у Києві знищено озброєне диверсійне угруповання РФ для маскування підривної діяльності. Вороги намагались видавати себе за підрозділ української територіальної оборони. Викрито більше десяти агентів російських спецслужб, причетних до сприяння загарбникам та військових злочинів на тимчасово окупованій території Луганської області. Затримано учасників агентурних мереж РФ, які збирали розвіддані про засоби радіоелектронної боротьби та безпілотні літальні апарати українських військових підрозділів. У Запоріжжі нейтралізовано спроби спецслужб окупантів здійснити так звану федералізацію регіону. Свій задум ворог намагався реалізувати через входження своїх агентів до складу органів місцевого самоврядування. Окремий напрям роботи СБУ підготовка пропозицій щодо запровадження санкцій на розгляд РНБО. Зокрема, за цей період СБУ направило до РНБО матеріали стосовно членів Радбезу РФ, Ради Федерації федеральних зборів та депутатів Державної думи РФ. За інформаційно підривну діяльність заблоковано 89 ютуб-каналів, які належали російським медіа та кремлівським пропагандистам. Заблоковано тисячі акаунтів у соцмережах, через які ворожі інтернет-агенти поширювали дезінформацію чи передавали дані про дислокації переміщення українських військ. За всіма викритими фактами тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності і покарання всіх осіб, причетних до агресії проти нашої держави і вбивства мирних громадян. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!